Сміла гостинно зустрічала обласний чемпіонат шахів та шашок серед учнів закладів загальної середньої освіти. Змагання проводились за організацією та сприяння управління освіти та науки Черкаської обласної державної адміністрації та Смілянської міської ради. Вже стають традицією, що ми шахи і шашки проводимо в Смілі. І в минулому році було всього лиш 7 команд, а зараз вже в нас 18 команд. Тому я думаю, на наступний рік буде ще більше. І я вам дуже вдячна. Хочу зазначити, що всі змагання в Черкаської області з різних видів спорту зараз проходять під ініціативи президента України, Офісу президента, план пліч-опліч. Також хочу зазначити, що переможці сьогоднішніх змагань тільки шахів є нагода. В наступному році, 2024, відбудеться 6-та літня гімназіада України, де переможці можуть представляти Черкащину на всеукраїнські змагання. Тому я вам сьогодні бажаю перемог, щоб ви отримали задоволення не тільки від змагань, а від спілкування друг з другом. І хай переможе найсильніший. Це інтелектуальна гра, розвиває мислення, розум, світогляд. Тому я дуже горда з цього, що ви сюди до нас завітали. Від міського голови цієї команди я щиро хочу всіх привітати з цим заходом, побажати всім міцного здоров'я, наснаги. Нехай переможе найсильніший, але кожен із вас, учасник цих змагань, ви вже переможці, тому що ви до нас завітали, ви займаєтеся цим видом спорту. Я хочу подякувати дорослим, тому що я загалом сама вчитель математики. Знаєте, цей вид спорту дає можливість класно дітям вивчати і досягати успіхів і вивчення цього предмету. Фізика, математика, вона розвивається. Шахи – це древня гра, тому дуже добре, що у нас є такі ентузіасти, які навчають дітей, а ви, любі діти, також займайтеся, розвивайтеся. В турнірі взяли участь 68 спортсменів з усієї області. Для Єлизавети Сопівки Уманського району подібні змагання в новинку. Вона ділиться своїми враженнями. Мені 16 років, я в 11 класі. Круто, Ліза, як довго займаєтесь шахами чи шашками? Я не довго, але мене дідусь навчив ще в дитинстві грати в шахмати. В шахи ви сьогодні грали, так? А як взагалі вам атмосфера турніру сьогодні? Дуже сподобалось. Я була перший раз на обласних змаганнях. За підсумками змагань в загальнокомандному заліку шахів серед команд перше місце посіла Черкаська територіальна громада. Друге переможне місце – Смілянська. Третю сходинку зайняла Паланська територіальна громада. В особистому заліку переможцями стали Лілія Ситник зі Сміли та Андрій Карасевич з Черкас. Трохи інша ситуація в турнірній таблиці змагань із шашок. Тут на першому місці Паланська територіальна громада. Друге місце посіла Дмитрушківська, а на третій сходинці опинилась команда з Балаклеївської територіальної громади. В особистому заліку шашок переможцями стали Петраш Ангеліна та Шведа Богдан, обидва представники Паланської територіальної громади. Призери і учасники були нагороджені кубками, медалями та грамотами. Тож, попри буремні події в Україні, життя продовжується, і школярі з усієї Черкаської області це довели на практиці.